Шановні харків'яни, мешканці області, 7 травня 2022 року ворог продовжує атакувати наші мирні міста. Знову місто Харків, Чугуївський район, Богодухівський район, Золочівський район, Красноградський район. Ворог атакує нашу культурну спадщину. Найгарячішою точкою і напрямком у нас залишається Ізюмський. Там ворог продовжує атакувати позиції наших збройних сил. Ми тримаємося, їх відбиваємо, і ворог відступає, несе значних втрат серед своєї живої сили, броньованої техніки, серед своєї авіації. Наші збройні сили мають успіхи і по іншим напрямкам, звільняючи наші населені пункти від ворога. Ми одразу про це будемо повідомляти і проводити евакуаційні заходи, і, звичайно, завозивши гуманітарний вантаж. Крім того, ми відновлюємо критичну інфраструктуру, фактично 24 години на 7, електроенергію. Деякі населені пункти, громади можуть вже це відчути. Крім того, газопостачання і водопостачання. Ми наближаємо кожен своєю роботою нашу спільну перемогу, кожен на своєму фронті. І це дуже важливо перед 8 травня, коли ми будемо вшановувати пам'ять загиблих і постраждалих у Другій світовій війні, в День пам'яті та примирення. Мною будуть запроваджені додаткові обмеження в ці дні, оскільки ворог може цинічно здійснити провокації, завдаючи ударів по мирному населенню. В нього немає нічого святого, ніяких принципів. Крім того, ми будемо виставляти додаткові пости завдяки національній поліції, охороняючи зазначені місця. Щодо комендантської години, ми її змінювати не будемо. Вона буде розпочинатися традиційно з 21.00 до 6 години ранку наступного дня. Я прошу все ж таки утриматися наших мешканців від масових скупчень, від масових відзначень цих дат. Повірте, ваше життя, життя ваших близьких – це найцінніше, що ми зараз маємо. Наближаємо нашу спільну перемогу. Перемога буде за нами. Слава Україні!